Вікна вбивці. На Дніпропетровщині трирічна дівчинка випала з вікна. Крихітка сперлася на москітну сітку, вона не витримала і мала з підвіконня потрапила до лікарні. Дитина вижила, але забила голову та зламала стегно. Такі випадки не поодинокі. До однієї з лікарень Дніпра щоліта привозить до 20 діток горе-літунів. Як вберегти свого непосичка, розповість наша Ніколь Савченко. П'ятий, десятий, перший – немає різниці. Ігри з вікнами на будь-якому поверсі для допитливої малечі можуть закінчитися фатально. Здебільшого – тяжкими травмами. Лікарі говорять, найчастіше з вікон випадають діти віком від 2 до 4 років. Скільки тобі рочків? 4. 4-річний Кирило – справжній бешкетник і непосида. Падає на рівному місці та нишпорить, де тільки можна. Батьки за ним дивляться в три ока, без нагляду не залишають. Та малий все одно встигає знайти лазівку. До вікон лізе взагалі, коли я чимось зайнята. Там буває, я прибирати можу, на кухні вікно відкрите повністю, він може полізти, подивитися, приїхав до нас додому папа чи не приїхав, він постійно облакачується об сітку. І у нас в основному насчет цього у нас з ним проблема. Чого ти підходиш до вікон? Папа, глядаю. А де тато? Папа на роботі постійно. Вікна ваблять багатьох дітей. Найбільш небезпечні вони, коли на вулиці спекотно, бо завжди відкриті. Тільки до однієї з міських лікарень Дніпра щоліта привозять 15-20 діток, які впали з висоти. Завжди це дуже важкий стан. Приблизно 90% дітей вони виживають. Проте дуже велика частка з цих дітей має важку інвалідизуючу травму. Тобто, якщо це черепно-мозкова травма, то можливо формування так званого палічного синдрому, так, або якщо то важкий забій грудної клітини, то, можливо, хронічна дихальна або серцева недостатність. Вікторія та Павло – батьки Кирила. Живуть на 7-му поверсі, тож небезпеку добре усвідомлюють. Та як відучити лазити на вікна – не знають. Аби такої проблеми не було, психологи радять взагалі до вікон не привчати та якомога менше з ними контактувати, поки дитині не виповниться хоча б 5 років. Краще не ставити дитину на підвіконня, навіть коли вона поруч. Не гратися на підвіконні, зайвий раз не махати у віконце і не вчити. Не залишайте іграшки на підвіконні, щоб у дитини не було спокуси наражати себе на небезпеку. Та навіть якщо гра на випередження пішла крахом, відучити малечу від вікнолазіння все ще можна. Ми повинні навчити дітей чути нас, тобто встановити батьківський керуючий контроль, в якому діти будуть розуміти нас з двох слів – стоп, обережно. І тоді дитина відходить, тому що розуміє, що зараз їй загрожує небезпека. Якщо ж виховання не спрацьовує, є варіанти більш радикальні. Перший, найпростіший спосіб – це просто будь-яка людина може зробити, нічого не купляючи. Ті ручки, які у вас є, можна отак от відкрутити. Якщо вам потрібно поставити там на провітрювання чи щось змінити, ви прийшли з цією ручкою, вставили, наприклад, провернули і можете відкрити вікно. Або скористатися особистим лайфхаком пана Сергія, експерта з безпеки та за сумісництвом тата дворічного карапуза. Другий спосіб – взяти ручку з замком, з ключами, встановити її і закривати на ключ. Ще один варіант – поставити на вікно спеціальний замок-фіксатор. Воно може бути стоять на провітрювання і може бути зачинено. І навіть якщо дитина може бути ж таке, наприклад, ручку нажме і потягне, воно не відчиниться. Знизу буде зафіксована самостворка і не може вона відкритись, тому що цей замок стоїть знизу. Та який би ви метод не обрали, головне, щоб ваші крихітки залишилися у безпеці. Якщо більше не буду тягати. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».